Мати Аміна Окуєвої Ірина Нікіфорова свідчила в суді у справі про замах на життя її доньки та Адема Осмаєва. Вона давала свідчення майже 2 години. Подольський райсуд столиці слухав її покази та відповіді на запитання прокурора та адвоката обвинуваченого у цій справі Артура Німішсултанова Крінарі. Під час допиту Нікіфорова повідомила, що Аміна Окуєва мало розповідала матері про день, коли на подружжя було здійснено перший замах, а сама вона, живучи в чеченській родині, звикла не ставити зайвих питань. Тим не менш, суду свідок повідомила, що одразу після замаху на Осмаєва Аміна зателефонувала матері та розповіла деталі того, що відбувалося в машині, де й було здійснено постріли в Адема Осмаєва. Он достал красивую красную коробку, на ней что-то было написано, на этой коробке какая-то там золотая надпись. И он так это ловко, как-то актерски открыл, и она увидела перед собой вдруг громадный глок. Амина прекрасно разбирается в оружии, она увидела это очень дорогое, такое сильное, мощное оружие. Он моментально выхватил и начал сразу стрелять. Она вот ногой отбросила его, они боролись как бы за пистолет там и так далее. Отбросила его и сделала вот несколько выстрелов до тех пор, пока не произошла осечка. Перший замах на життя Осмаєва та Окуєвої було здійснено 1 червня 2017-го на столичному Подолі. Кіллер, представившися журналістом одного з французьких видань, удерся в довіру родини та, заманивши їх у пастку, здійснив спробу вбити Осмаєва. Тоді Аміна Окуєва фактично врятувала чоловікове життя, відкривши вогонь у відповідь. Та під час другого нападу на родину торік 30 жовтня під Києвом її життя обірвалося. Кіллер розстріляв авто родини з автомату.